І з нами на зв'язок виходить Іван Крулько, народний депутат від «Батьківщини». Маємо змогу з ним говорити. Пане Іване, вітаю вас. Дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. Воістину воскрес. Хочу з вами поговорити про економіку, про відновлення. Чи відчуваєте ви, що ми вже стали на цю, ну, що економіка вже стала на воєнні рейки, і ми зараз працюємо в інших умовах? Ну, давайте скажемо прямо, що зараз економіка тільки на воєнних рейках стоїть. Тому що крім потреб Збройних сил України, оборони, жодні інші витрати, ну і крім, звичайно, соціальних податків, це пенсії, заробітні плати, все інше не фінансується в державі зовсім. А економіка на 45% по прогнозам Міжнародного валютного фонду скоротиться в цьому році. 45% ВВП – це дуже багато для України. І по суті ми розуміємо, що для відновлення української економіки хоча б на рівень початку цього року потрібно буде не один рік потратити. Але я сподіваюся, що з тими темпами допомоги наших міжнародних партнерів ми цей шлях пройдемо швидше, ніж можна прогнозувати, ніж зараз деякі аналітики прогнозують. Тобто на це піде не десятиліття, але на це піде деяка кількість років для того, щоб відновитися хоча б на довоєнний рівень. Дивіться, зараз ми сподіваємося на міжнародних партнерів, на те, що нам допоможуть фінансово, зокрема. Але що маємо ми робити самі, як країна, наші чиновники, наші політики і ви, як народні депутати, для того, щоб допомогти втриматися нашій економіці? Бо розраховувати лише на долари закордонні – це неможливо. Нам треба і самим же ж якось працювати. Бо до цього можна звикнути. Я з вами в цьому повністю погоджуюся. І подібні розмови я якраз веду. І, до речі, під час засідання бюджетного комітету останнього ми мали достатньо докладну розмову з Міністерством фінансів якраз на цю тему. Тому що 2 мільярди доларів, які щомісячно запросив міністр фінансів від уряду Сполучених Штатів, як допомогу для того, щоб тримати на плаву український бюджет і українську економіку, то безумовно, що цей запит це добре дуже, але насправді ми повинні думати про те, щоб український бізнес тут працював. Бо від цього залежить не тільки виробництво і не тільки сплата податків, від цього залежать робочі місця. Бо одна працююча людина дуже часто утримує цілу родину. Тому безперечно, що ми мусимо про це думати. І я, наприклад, дотепер не розумію політики, абсолютно хибної політики, про яку я відверто кажу, навіть зараз в цих умовах, чому, скажімо, експортери української продукції не розроблений до цього часу механізм по відшкодуванню ПДВ, для того, щоб вони могли не вимивати свої обігові кошти, а могли нормально працювати. Я, до речі, позитивно ставлюся до програм для бізнесу, які запровадила держава через державні банки, коли кредитуються безвідсотково ті підприємства, які зробили релокацію, щоб вони могли швидко відновити свій платіжний баланс і могли працювати вже в нових умовах. Це позитивно. Потрібно зрозуміти, скільки підприємств могли скористатися такою допомогою. Але те, що той бізнес, який реально працюючий і який заводить в українську економіку валюту, що йому по суті заборонили таку роботу здійснювати штучно через те, що не відбувається відшкодування ПДВ, вони просто вимивають свої обігові кошти і зупиняються. Оце для мене є незрозумілою політикою. Я вважаю, що тут Міністерство фінансів і Державна податкова служба мала би виробити єдиний механізм, як це має працювати у воєнних умовах. Ще є такий момент. У нас є переселенці, на жаль, їх багато. І уявіть ситуацію, коли людина, приміром, тікає зараз із Запоріжжя, забуває там свої документи, приїжджає в інше місто. Може вона зіткнутися із купою бюрократичних усяких процедур, які у нас в нашій країні, на жаль, були і до війни, на такому рівні певному. От як тут зараз бути, наскільки держава зараз може швидко відновлювати документи, переводити тепер людей, які отримували пенсію, приміром, в Запоріжжі, щоб вони отримували її там в Ужгороді або в іншому місці, куди переїхали? Наскільки тут ведеться робота? Ну, по суті, в нас же все-таки країна стала більш електронною, ніж вона була раніше, тому величезна кількість пенсіонерів отримують пенсії на свої
картки, і тому незалежно від місця перебування та пенсія надходить. Я знаю, що з пенсійним забезпеченням, хоч у нас і величезний дефіцит пенсійного фонду, це логічно, але пенсії виплачуються, принаймні за минулий місяць отримали всі пенсіонери. Що стосується реєстрації осіб, да, були проблеми, ми з цим самі це спостерігали і допомагали людям зареєструватися як тимчасовим переселенцям для того, щоб вони могли претендувати на допомогу від держави. 2000 гривень для дорослої людини, 3000 для дитини. Цих коштів, і я про це, до речі, говорив і публічно, їх недостатньо, бо 600 мільйонів гривень, які виділені, це покриє потреби приблизно десь 25 тисяч осіб, а це, ну, це неспівмірно з тим, скільки людей в Україні змінило своє тимчасове місце проживання, тому тут потрібно цю допомогу збільшувати. Але були бюрократичні перепони, і після того, як ми на цю тему також звертали неодноразову увагу, з'явилася можливість зареєструватися через додаток «Дія». І також в «Дії», до речі, відповідь на ваше запитання можна отримати. Ті, хто виїхали без документів або втратили документи, можна через «Дію» отримати спеціальний документ, який називається «Є-документ». І от цей документ, власне, може виконувати функції паспорта тимчасово до того часу, поки не будуть відновлені документи в повному об'ємі. Ще у нас є такий момент, як зруйноване житло. Дуже багато у нас будинків, і ось я щойно говорила зі своєю колегою, яка говорить про те, що її будинок пошкоджений, зруйнований, там створена комісія, але невідомо, коли вона огляне цей будинок, невідомо, коли буде цей висновок. Тобто, наскільки ось тут у нас подолані всі бюрократичні моменти, щоб люди, чиї житла зруйновані, могли отримати якесь інше житло? Чи не буде так, що поки до одного будинку приїде комісія, один другий будинок вже завалиться і так далі? Ну, давайте скажемо так, чи все йде гладко, особливо в умовах, коли йде війна, ні. І ясно, що проколів, непорозумінь, їх безліч вистачає. Я сам їздив по місцях, містах, селах, селищах, де зруйновані будинки по всій країні. Спілкувався з людьми, люди в відчаї, бо вони, чесно кажучи, знаєте, не дуже звикли довіряти, що держава щось за них зробить. І тому вони в такому трохи відчаї, що вони лишилися зовсім без житла. Але я все-таки вірю в те, що такі програми будуть працювати, і люди, які, в яких зруйноване житло, вони отримують або компенсацію, щоб побудувати нове, або їм буде запропонований якийсь варіант, чи відбудова того житла, де вони живуть, чи в іншому місці отримання такого житла. Які законодавчі ініціативи від вас, можливо, від вашої фракції, будуть надходити з цього приводу? Безперечно, що такого роду ініціативи будуть, але ми повинні зрозуміти одну ключову річ. Ми, до речі, такі ініціативи вже пропонували і неодноразово під час погоджувальної ради, які були і публічно, і не публічно, Юлія Тимошенко про цю тему говорила, тому що ми разом з нею їздили, були на Чернігівщині, були на Сумщині, бачили ці зруйновані будинки, були в Київській області. Тобто про ці речі постійно розмова ведеться. І наскільки таку роботу я особисто веду як народний депутат, я народився в Закарпатті, таку веду тут в Закарпатті, тому що тут є житло побудоване, квадратні метри, які зараз держава прямо може викупляти. За нашими даними, 13,5 тисяч квадратних метрів житла збудовано в Закарпатті, готового до заселення, його треба просто викупити в забудовників, і вже можна роздавати ключі людям, і людей переселяти реально в готове житло. Но поки що така програма не запрацювала. Тому що йде концепція, чи треба будувати з нуля, чи можна викупляти те, що є. Так от я вважаю, що спочатку треба викупити те, що є, дати людям, які вже потребують найбільше цього зараз, а далі тоді вже розпочинати нові програми по будівництву нового житла. І ті люди, які готові переселитися, наприклад, в інші області, давати їм таку можливість. Те, мені здається, було би саме логічно. Я якраз ті дискусії веду і на рівні відповідного міністерства, і відповідні дискусії веду на рівні Закарпатської області з керівництвом області. Принаймні, порозуміння є. Дефолт, до якого зараз рухається Російська Федерація завдяки новим міжнародним санкціям, якось Україна може пришвидшити, бо ми розуміємо, що це ослабить Російську Федерацію, це нам тільки на руку, нам це і потрібно. Яке ваше бачення тут?
Ну, я вам скажу, що в цих умовах українська дипломатія дійсно мусить працювати максимально сильно. Вона в нас непогано працює. А увімкніть, будь ласка, картинку, щоб ми вас побачили, пане Іване. Так, вибачайте. Я кажу, що в цих умовах українська дипломатія мусить працювати дуже сильно, дуже ефективно. Чому? Тому що Росія теж не спить. І ви бачите, де-не-де виникають ідеї, наприклад, коли міністр закордонних справ Австрії починає говорити, що Україні, можливо, не треба надавати статус кандидата на членство в ЄС. Це вже робота з боку російських спецслужб і російської дипломатії. Тому ми мусимо над цим працювати, особливо в тому контексті, щоб не було послаблення у тому, щоб Росія виплачувала свої борги в тій валюті, в якій вона ці борги запозичала, тобто в євро і в доларах. А не в рублях, як вона цього хоче зробити, бо рублі вона може інфляційних надрукувати скільки завгодно. У них там печатний станок працює, і країна достатньо закрита, тому ніхто не розуміє, скільки вони їх надрукували. Тому треба тримати цю лінію, треба змушувати Росію відповідним чином працювати. І я вважаю, що це може врешті-решт призвести до того, що Росія просто не зможе виплачувати по зовнішніх боргах, а це означатиме технічний дефолт. А ще прокоментуйте, будь ласка, внутрішню нашу історію. Я дивилася інтерв'ю, читала інтерв'ю спікера парламенту Руслана Стефанчука. Так він говорить про те, що Верховна Рада ніяк не буде долучатися до заборони Російської Православної Церкви в Україні. Він говорить про те, що начебто там обговорювали це питання із депутатами, із головами фракцій. Що вам про це відомо і чому парламент дійшов такого рішення? Бо, наприклад, я була на Сумщині нещодавно і говорила там з головою адміністрації. Він говорив про те, що зробить усе для того, щоб не було Московського патріархату в нашій Сумській області. Тут парламент говорить про те, що не голосуватимуть за законопроект, який би заборонив їхнє існування в Україні. Ну, я би вам хотів сказати, що в першу чергу я був співавтором тих законопроектів, які вже стали законами і які сприяють тому, щоб принаймні Російська Православна Церква називалася такою і в Україні, щоб була прямо назва РПЦ в Україні, а не Українська Православна Церква, бо вона такою по суті не є. Це перший момент. Другий момент. Ми зараз спостерігаємо природній процес, коли громади просто переходять в Православну Церкву України самі по собі. Причому це відбувається в різних куточках України. Відбувається в Київській області, це відбувається в Рівненській області. Такі самі процеси в Закарпатті, до речі, відбуваються, де дуже сильні позиції Московського патріархату. От, скажімо, в селищі Солотвино 6 церков великих одразу перейшли до Православної Церкви України. Тобто це йде цей природній процес. І я вважаю, що він буде такий відбуватися, але давайте скажемо відверто, що справи Московського патріархату в Україні з початком війни завершилися. Зараз тільки питання часу, коли в нас буде єдина помісна церква і не буде виникати запитань, що якась частина релігійних громад України працює, по суті, не на Україну, а на країну-агресора. Такого бути не може. Всі церкви мають мати право на те, щоб вільно працювати в Україні, але вони мусять бути українськими не тільки по назві, але в першу чергу по духу і по своїй роботі реально, духовно. Дякую вам. Дякую вам. Іван Крулько був з нами, народний депутат Батьківщини. Рада була бачити вас в нашому ефірі. Дякую за вашу позицію.